Цікаво, чому сучасні історики не висвічують факт таємничого зникнення Максима Перебійніса. Людина, про яку писали польські, німецькі, французькі хроністи, раптово зникла з хронік. І життя війська Запорізького. Перебійніс – талановитий полковник, здобувши перемоги під Жовтими водами, Корсуном, Пилявцями, які з часом переписав на себе Богдан Хмельницький, був улюбленцем козаків. Він мав беззаперечний авторитет у війська, без сумнівів претендував на гетьманську булаву. У пізніших літописах з подачі Хмельницького розповідалось про смерть Максима то від епідемії чуми, то про загибель під Пилявцями. Але висновок напрошується сам собою. Мстливий, заздрісний, жалюгідний Хмельницький прибрав конкурента, тим самим відкинувши військо Запорізьке на руки в інженерії, артилерії, саперній справі. Але висновки, як завжди, робіть самотужки.